Вояк ти чи ні, а знати, як користуватись зброєю, повинен кожен. Вінничани виявили бажання розібратись в принципі її дії. Правоохоронці не відмовили. Дістали з свого арсеналу пістолети, автомати, вибухівку і провели майстер-клас. На сьогоднішній день практично використання у нас, ви знаєте, що йде бойові дії, проведення терористичної операції. Найбільш там використовуємо зброю – це автомат Калашникова, пістолет ПМ, пістолет Форд. От з такою зброєю і необхідно зараз навики мати. Цікавились зброєю не лише чоловіки. Навчитись вправлятись з нею прийшли і жінки. Я медик. Я, як зараз, є лікар. То, в принципі, як би так, прийти, подивитись, щось, якісь знання отримати. Війна на вулиці. Це повинен вміти кожен, мені так кажеться. Але була серед виставленої зброї і та, яку цивільним міліціонери розбирати не давали. Це конфіскована у злочинців і засвідчена у вбивствах. Саморобна зброя – це у нас нашого рабокопателя, так званого, було вилучено на бочмах. Там у нього великий арсенал зброї був, саморобний пістолет, кулемет, тож калібр 9х18 патрон. Тут у нього пристрій для зниження швидкості стрільби. Інструктаж для цивільних проводили викладачі центру, які брали участь в миротворчих місіях та побували в зоні АТО. Вони зазначили, в нинішніх українських реаліях ази поводження зі зброєю зайвими не будуть. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.